Привіт, друзі! Так, це мій будинок, який з 24 лютого став щитом для інших районів міста Харкова. На сьогоднішній день доля будинку невідома і проживання в ньому абсолютно неможливе. Будинок має дуже серйозні пошкодження, він абсолютно непридатний до життя, в ньому немає комунікацій. І вже ростуть гриби. Голубки два яичка отложили. На сьогоднішній день мешканцям мого будинку просто немає де жити. Тому ми просимо розробити проєкт реконструкції і виділити кошти на відбудову нашого будинку, щоб туди змогли повернутися цілі родини, діти з батьками і пенсіонери.